Це актова зала Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Тут зібралися школярі, педагоги та батьки. На сцені шкільний ансамбль бального танцю «Весняний подих». Раді вітати учасників 10-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Шевченка. Конкурсу, який об'єднав довкола себе справжніх шанувальників рідного слова і поціновувачів творчості Шевченка. Це вже фінальний етап. Тобто до цього дня були конкурси в школах, в районах, відбувся обласний, а це є фінальний, заключний. Завдання на цей конкурс готували Міністерство освіти і науки. І на цьому конкурсі учасники є ті, які перемогли в обласному конкурсі. 33 учасники. Це є учні від 5 класу до 11 і студенти професійно-технічного училища і коледжів 1-2 рівня акредитації. Серед учасників конкурсу – учениця 7 класу школи-колегіуму патріарха Йосифа Сліпого Олена Бартіш. Вона перемогла на обласному етапі. Я в 5-му і в 6-му класі брала тільки в міському конкурсі і мала призові місця. Я тепер в 7-му класі і я дуже рада, що я потрапила сюди. Потрібно багато читати, любити Шевченка і розуміти цінність його поезії. Юрій Плекан – єдиний хлопець серед 33 учасників літературно-мистецького конкурсу. В 11 класі так сталося, що я переміг у шкільному змаганні, у районному і став призером обласного етапу. І зараз я знаходжуся на всеукраїнському рівні. Буду, напевно, і агітувати, щоб хлопці брали участь у цьому конкурсі, щоб підносили авторитет хлопців серед знавців Шевченкового слова. По завершенні урочистостей учасники конкурсу розходяться по кабінетах. Першими завдання отримують учні 5-7 класів. Написати дитячий кобзар так, щоб це було зрозуміло школярам. Я буду брати за приклад якісь твори Тараса Шевченка і якісь незрозумілі слова, перетворювати такі слова, щоб було зрозуміліше. Завдання дуже цікаві, такі творчі. І, звичайно, потребують ще такого знання теоретичного матеріалу. І зв'язок з історією є, згадати історичних постатей, видатних постатей. Так що тут не тільки мовно-літературний конкурс, а є і загальна така ерудиція для учнів. Конкурс тривав упродовж 4 годин. Його результати будуть відомі у березні. Про це повідомила Ганна Зварич. За її словами, переможці конкурсу, які займуть перше місце, отримуватимуть президентську стипендію. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.